На Донбасі бойовики 22 рази порушили режим тиші. Неподалік Широкиного вороги вели прицільний вогонь із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ситуація ускладнилася в районі Красногорівки та Мар'їнки. Наша знімальна група просто посеред дня потрапила під обстріл. Подробиці далі. Щойно прибуваємо на позицію, поруч пролітає куля великого калібру ворожого снайпера. 12-та година дня. З 10-ї по 15-ту. Він періодично прострілював наші позиції, позиції Тризуба і наші позиції. Це зараз чим далі, тим більш частіше воно трапляється все. Згодом ще один постріл, а після ворог відкриває вогонь з кулемета. Нашим солдатам доводиться відповідати, аби противник не спробував здійснити вилазку. Це наша. Все, ми поняли. Накриває снайпер? Ну, походу, так, питаюся. Все просматривается, зеленка упала. Он все прекрасно видит. Бій триває близько 10 хвилин. Наші бійці намагаються придушити ворожого снайпера. Біжимо в укриття. ДШК. Оп, ответка. Тільки-но снайпер попрацював по наших позиціях, доводиться так ховатися в траншеях, оскільки дуже висока небезпека. Наші вимучення відкрити зворотній вогонь у відповідь. Снайпер сработав буквально минут 15 назад. Немножко проучити, що треба. Більше не стріляв. Нарешті противник замовкає, отримавши відсіч. Такими нападами ворог, зокрема, намагається завадити об'єднаним силам укріплятися в цьому районі. Зі стрілецької зброї та гранатометів наші солдати кажуть, дійшло вже до мінометних обстрілів з того боку. Працює 12,7 із утесом, там, тому що вони прицельно працюють. І, виходить, підключився ГС, а от було пару днів назад, дня 3-4 десь так, по нам взагалі 82 є. Ми зараз, як вже виходить, як в тиру. От ходимо, у нас воно видно, так само їх видно. І вони по нам працюють кожен день. Снайпер – це взагалі це нормально. З боку окупованої Старомихайлівки, що на околиці Донецька, противник нарощує сили. Те, що ми бачимо в оптику, то російська форма на всіх жаба. На нашій передовій зазначають, з тієї сторони підійшов дуже небезпечний та підступний ворог, який має характерну російську тактику ведення бою, опробувану на Північному Кавказі. Тим часом по нашому сусідньому підрозділі противник починає гатити із крупнокаліберної артилерії. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» з Донецької області.